У Тернополі відбулася установча конференція нещодавно зареєстрованої в Міністерстві юстиції України партії Валентина Наливайченка «Справедливість». Керівником регіональної організації облради обрали відомого в області громадського діяча та політика Петра Мандзія, його заступником Андрія Смеречинського. Боротьба з корупцією, соціальна та історична справедливість. Такі напрямки діяльності громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість». Нам за досить короткий період вдалося дуже багато. Ми починали як антикорупційний рух. Об'єднали навколо себе більше 200 громадських організацій. До нас доєднуються незалежні журналісти. Ми не даємо можливості цим офшорникам у владі розкрадати нашу державу. Також ми започаткували проект «Армія гідності», ціллю якого є допомога нашим воїнам АТО. Громадсько-політичний рух Валентина Наливайченка прагне розвитку України на засадах чесності і справедливості, відзначив новообраний керівник обласної організації Петро Мандзій. Чому справедливість і чому Наливайченко? На сьогоднішній день серед лідерів, які є в державі, це одна із тих людей, яка дійсно діяла все життя по справедливості і діяла тільки во благо і во славу України. Ми бачимо життєвий шлях нашого очільника, який ніколи не зраджував її і завжди знаходив в собі сили боротися за Україну, за державність. І те, що сьогодні почали ми всі розмовляти і розказувати про офшорні скандали, про інші корупції, Валентин Олександрович ще це говорив декілька років назад. Долучилася до громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка також і народна артистка України Наталія Бучинська. На кожному концерті кажу, Україна – це найкраща країна в світі. І Бог з нами, як би хто не хотів, які би гроші не вкладав, які би маніпулювання не здійснив, які б не були домовленості. Все-таки Бог з нами. Ми повинні вірити в себе, вірити один одного, підтримати один одного, не мовчати. Громадсько-політичний рух «Справедливість» співпрацюватиме з профспілками з метою захисту прав українців.